Створити на сцені яскравий образ завжди нелегко, адже закони театрального мистецтва вимагають від акторів не лише зовнішнього перевтілення. Створення образу – складний внутрішній процес, що примушує змінити насамперед світобачення, аби глядач повірив та пережив разом з героєм його трагедію. Та найскладніше зробити це тоді, коли потрібно зіграти не когось, а самого себе, розкриваючи перед всіма невимірені простори своєї душі. Є з далеких стран, де питають тайни. Ти спрячь мене в карман, щоб не забути случайно. І я звернусь в клубок, в теплі, на дні кармана. Я маленький звірок, но мені звісна тайна. Вистава «Повнолуння» – поетичний та акторський дебют молодого талановитого автора Геннадія Бєлого. Поетичний монолог складався переважно з його творів, гармонійно поєднуючись із співаною поезією Валерії Томчук. Приймав участь у цій виставі також і актор літературного театру Мирослав Кроль. «Повнолуння», як стверджують учасники вистави, час відвертої розмови із самим собою, час усвідомлення свого призначення у цьому житті. А для поетів це завжди нелегко. Недаремно ж відома українська поетеса Ліна Костенко сказала: «Поезія – це завжди неповторність, якийсь таємний дотик до душі».